Новий асфальт, оновлена водостічна газова система, тротуари. В Ужгороді триває капремонт вулиці Собранецької. Система застаріла також чеська, в 30-му році прокладена. Вся дорога знаходилася в аварійному стані, і водопровідні води на будинки з чеської застройки. Міняємо води, будуємо колодці, ставимо пластикові труби, підводимо до будинків нові водопровідні води. До кінця тижня водоканал завершить свою роботу. Працівники водоканалу кажуть, система водопроводу застаріла, подекуди її взагалі згнила. Не було тут і належної ливньової каналізації, про що свідчили величезні потоки води під час дощів. Потребувала заміни і газова система. Виявлено, що на даній ділянці був виток газу, значить газовики зараз її міняють. Тому трошки робота затримується. А тим часом, поки робочі працюють, центральна вулиця міста перекрита. Відтак в місті затори. Перекрили в місті і Підгірну. Нагадаємо, майже місяць тут ремонтували водопровідні системи, робили нові тротуари, вулиця була перекрита. Днями ж рух відновили, проте ненадовго розпочали асфальтування. А тут ще більший затор, що паралізував рух центральними вулицями міста, починаючи з перехрестя біля Жупанацької. Ужгородці скаржаться на довготривалість робіт. Пан Андрій – таксист. Вже 5 хвилин стоїть у заторі. Чоловік каже, неодноразово бачив, як робочі сидять без діла. Стоїш по півдня в пробці, а там один з лопатою стоїть, нічого не роблять. Уже третій місяць. Хоча б в одну сторону пускати, одностороннє зробити. Робити одну половину, потім другу половину. Не так. Міські раді пояснюють, роботи затягнулися, адже потрібно було перевірити мережі. Запевняють, хочуть зробити якісно раз і назавжди. Під Гірною обіцяють рух запустити вже завтра, однак ненадовго, адже з наступного тижня тут почнуть асфальтувати дорогу. Скільки будуть тривати роботи на Собранецькій, поки сказати не можуть. До кінця жовтня та ділянка має бути. Але, що ви розуміли, ця вулиця буде розбита на 2 ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Да, є незручності, але якщо ми хочемо мати гарні дороги, гарні тротуари, то ми мусимо потерпіти. Наразі в Ужгороді передбачено близько 80 мільйонів на поточні та капітальні ремонти доріг, 36 мільйонів на капремонти, 18 на внутрішньоквартальні проїзди, інші кошти на тротуари, заміна водовідведення. Поспішають освоїти і 6 мільйонів державних субвенцій, тож на черзі ремонти доріг і на Закарпатській, Університетській, Дравецькій. Міські раді просять містян бути терплячими.